Хмельничанка Тетяна Фандера з 18 січня перебуває з трирічною донькою у стаціонарі Хмельницької міської інфекційної лікарні. Потрапили в суботу, температура була 40 градусів, а діагноз грип зараз такий. От так викликали швидку і приїхали сюди, і так нам вже дали допомогу. Вже трошки краще, але ацетон у нас є, так що ми ще будемо перебувати. Нас взяли аналізи і підтвердився діагноз, що це грип, і температура вже у нас майже п'ятий день була, так трималася до 40 градусів, це поки не дали допомоги, і вже нам краще стало. Завідувач дитячого відділення Хмельницької міської інфекційної лікарні Вікторія Леньга каже, найбільше хворих – це діти з обласного центру. Ми знаємо, що у пацієнтів грип А, і, як правило, це пандемічний H1N1. Грип типу А, він завжди веде себе більш агресивно, і особливо небезпечний є субтип H1N1, тому що він, як і любий вірус грипу, але H1N1 частіше, як інший, можливо, має здатність викликати у пацієнтів розвиток пневмонії, яка може розвиватись на будь-який день від початку хвороби, і це, звичайно, ускладнює перебіг захворювань. В нашому відділенні на лікуванні перебуває 28 осіб. Це діти різного віку, починаючи з дітей до року і закінчуючи віком 14-15 років. Більшість з них – це діти хворі з діагнозом грип. І тенденція до того останні дні йде, що кількість пацієнтів з діагнозом грип зростає. Ситуацію із захворюванням на грип щотижня моніторить у Хмельницькому обласному лабораторному центрі Міністерства охорони здоров'я України, розповідає лікар-епідеміолог Лариса Калінер. Жінка наводить статистику за третій тиждень 2020 року. З 13 січня по 19 січня. От за цей період зареєстровано 5801 захворювання на грип та гострі респіраторні інфекції серед населення області. Це на 30% показник захворюваності на 100 тисяч населення, на 30% нижче порогового рівня. Тобто ми знаходимося по рівню захворюваності в межах сезонних коливань. Епідемії нема. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.